Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє і Слово Боже нам дає ту глибоку науку, а саме архієрейська молитва нашого Спасителя. Вона сам апостол Євангеліст Йоанн подає її з таким великим натхненням. Вона є повна акту любові і тих різних таких слів, які дуже тяжко нам зрозуміти. Але бачимо, коли наш Спаситель возноситься на небо, апостоли і учні ще раз згадують ті слова, які вони чули в тих останніх розмовах перед його стражданням. І вони впізнають в тих словах ту істину, яка що має їм допомогти. І переживаємо, дорогі мої, дев'ятницю до зіслання Святого Духа. Третій день дев'ятниці. Це і перша наука сьогоднішнього Євангелія. Бо саме Євангеліє, воно ділиться на такі дві частини. Перша частина, коли Христос говорить про діло спасіння. Тобто про те, що Він сам виконав і що з волі Отця Він вчинив. І друга частина – це є частина, коли Він молиться за своїх учнів. Молиться за своїх послідовників і тих, хто має голосити ту науку в цілому світі. І тому сьогоднішня та дев'ятниця, яку ми переживаємо, до Святого Духа, вона має такий глибокий сенс до людського життя. А саме, що знаємо, що через благодать і ласку Святого Духа ми отримаємо ті великі надприродні дари. А саме ті ділання Святого Духа – це є не що інше, як 7 святих тайн, які уділяє нам Церква. І як означуємо святі тайни, що таке є свята тайна? Це видимий знак невидимої благодаті. Благодать, яка перебуває в кожному із нас. Через хрещення, через миропомазання і так далі, через ті інші святі тайни. Ще по-іншому називаємо ті ділання Святого Духа харизмою чи отим даром, яке є влите в людське серце. Є плоди і дари Святого Духа. І певно, що питання і наше розваження стоїть в тій дев'ятниці про той розвиток тих дарів. Розум, рада, кріпость, страх Божий. І інші ті речі, які приходять і вливає в наше серце Святий Дух. Але чому ми так часто, нам тяжко їх посідати в нашому житті? І це питання відкривається перед кожним з нас. І простий приклад – здобуток нашого життя. Коли я щось хочу у своєму житті придбати, купити, такий простий приклад. І чим та річ, певно, що
більше коштує, вона має більшу вартість, правда? І я можу для неї присвятити більше зусиль, щоб її придбати у своєму житті. І так само є з даром Духа Святого, щоб я його придбав повноцінно, щоб я його досвідчив і закріпив у своєму житті. І можу здобути його чим? Оцією силою, оцією великою вартістю. Як подібно в буденному земному житті. І ті ласки кожен з нас посідає у своєму серці. Кожен з нас їх прийняв через святі таїнства. Але питання в тому, як я їх розвинув. Як я з ними поступив. І як я з ними живу на щодень, дорогі. Як я поступаю з ними у своєму житті. І тому Дев'ятниця до Святого Духа, вона нам нагадує оці дари, ці благодаті Святого Духа, які кожен з нас черпає і посідає з тої скарбниці Святої Церкви через святі тайни. І тому в тій Дев'ятниці ми ще раз просимо і благаємо Духа Святого, попевною, що ми здобудемо хоч один цей дар досконалості, як кажуть багато святих церкви, то ми здобудемо їх усіх. І інша тема сьогоднішнього Євангелія – це є молитва Христа за своїх учнів, за своїх апостолів. Якщо так подивитися на цілу архієрейську молитву, вона складна з таких декількох частин. І вона несе в собі любов Христа. Вона відкриває в собі перед цілим людством це діло спасіння, яке Христос основує на землі і спасає кожного з нас. І як бачимо, розпочали місяць, який називаємо місяць червень, місяць посвячений Найсвятішому Серцю Христовому. Місяць, в якому ми розважаємо про любов Христа. Бо що означає серце? Навіть в простий, дитячий людський спосіб. Що ми можемо означити серцем у своєму житті, а не що інше, як любов. І це почитання, ця криниця великих ласк, якою є серце Христове, воно відкривається перед нами найбільше в тому місяці червні, коли ми ще раз приступаємо до Маєстату, до престолу серця Христового, де знаходимо любов. Не ту, яку пропонує світ сьогоднішній день. Хоч тенденція теперішнього часу є більше ненависть і агресія. Але якщо подивимося глибше, якщо подивитися на цілу молитву, архієрейську молитву Спасителя, вона є оцим таким прямим досвідченням любові. Чому? Христос в цій другій частині того Євангелія, яке ми сьогодні чули, молиться за кого? За своїх апостолів, за своїх учнів, за тих, за яких за деякий час, які його зрадять, які опустять його,
які втікнуть від нього. Але чи змінилася любов його серця цей час до них? А певно, що ні. І оцей приклад. Як часто це переживає людина у своєму житті? Зраду, опущення, ненависть, гнів. Ці акти, які переповнюють що людське серце, людську душу. Але бачимо, наш Спаситель показує нам, що навіть в тих перед стражданнями, хоч знав, що певно, що опустить його і залишить його учні, він не дає прикладу сум'яття, прикладу ненависті, гніву. Але що це змінило їх, опісля це направило їх. І, дорогі мої, в тому місяці червні, в тій скарбниці любові, в тому океані любові, ми ще раз шукаємо тої любові, але любові, яка не є взаємною, яка є, як бачимо, навіть в тому прикладі учнів і апостолів, яка є на той час тільки односторонньою, яка тільки походить зі сторони Спасителя. І вона завжди є до кожного з нас цією односторонньою любов'ю, незалежачи від нас. Дорогі мої, так, є розчарування. І ті різні пригнічення і обставини, в які переживаємо в сьогоднішній день, здаймося опікою в той океан любові. Втопімо в ньому ті всі наші неспокої, все те переживання і все, що маємо у своєму житті. А певно, що знайдемо щось більше. Якщо не знайдемо тої матеріальної речі, того матеріального достатку, то знайдемо цей духовний спокій. То любов, яка є жертвувана для кожного, яка є віддана для кожного з нас. Тому цей місяць червень і цю дев'ятницю до Святого Духа ми ще раз просимо, Духу Святий, зміни, направ, поправ моє життя. Але мусить бути, що в цьому всьому не тільки пусте слово, але мусить бути моє бажання. І що? І також моя праця над собою у тих речах, які є потрібні мені, моїй сім'ї та моїй родині на теперішній час. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!